Ті самі запахи, ті самі ароматичні свічки, інші тому подібні фішки, дзвіночки, будди, нью-ейджові записи. Блаватська. У всьому іншому після нас був повний порядок. Хіба що господиня квартири мусила зауважити кілька плям на простиранні. На жаль, ми не вміємо робити цього чистіше. Чистіше могли б ангели, але вони не кохаються. Чистіше не буває. Хтось хотів, аби через паузу в 17 місяців я знову там опинився. Ті самі запахи, ті самі ароматичні свічки, інша тому подібна Індія, мандала, кастанеда, кістяні палички, нью-ейджові дзвіночки. І така довга ніч, і така самота під стелею, і така цілковита незаплямованість, що з'явилися непогані шанси на потрапляння в небо. Кохаються, але
темне кохання. Yeah.